фантастичний. Мені здається, що я й досі його кохаю. У понеділок. Ввечері у тебе вдома. Існує, що... Угу. Ти розумієш, що Мері може втратити мою дитину? З тебе теж боржу. Спочатку з одягом, а потім без. Давай. Ну, як не зараз. Запалимо цю ніч. Викличте швидку! Ти в цьому винна на 100%. Школа. Не дитячі ігри. У понеділок.